Все на синтроне. Вода, це так кранік. А пользуємося оце так. Ось цією водою. Житель селищини, що у Машівській громаді, Олексій Єршов, користується водою зі свердловини сусідів. У нього вдома водопостачання немає вже більше 2 тижнів. Воно з перебоями почало працювати в нічний час, коли потребителів зовсім мало було, тоді вона появлялася, трошки появлялася, а потім зовсім вже. Не знаю, що це за осадок, ну піти її не можна. Остається воно на ваті і таке, як не знаю, як. Чи сода, чи що воно, ну, похоже на соду. Без водопостачання у селищині залишились понад 800 домогосподарств. Вода до домівок надходила від водонапірної вежі, яка перебуває на балансі «Укрзалізниці». Зниження тиску помітили 22 грудня 2023 року, розповів начальник станції Юрій Кучма. Я подзвонив начальнику будівельно-монтажного управління. Він сказав, що в нього бригада йде зайняті на інших об'єктах, тому що пошкодження теж було, і нас пообіцяв 2 числа надати бригаду. Перед Новим роком, коли вже знав, що на протязі 4 днів ніхто нічого не робив, я запропонував свою допомогу, запропонував свою бригаду. Ну, на превеликий жаль, на зустріч не пішли, нам сказали, що ми будемо робити своїми силами. Нині місцеві жителі шукають інші джерела води, розповіла місцева Тетяна Пугач. У мене є на вулиці один колодязь, у нас там 45 дворів, і ми туди ходимо до колодязя, утром і вранці. 4 відра принесли, утром 4 відра вранці. Ви саме розумієте, яка в колодязі вода. Вона дуже жорстка і дуже, ну, для потребління, вона, щоб і в їжу, і все. Вона, ну, така для таких цілей, там, для господарських цілей, вона ще годиться. А так, щоб в пищу, вона, звісно, дуже жорстка. Як розповів Юрій Кучма, для роботи вежі потрібен насос, але через пошкодження ствола його не можуть встановити. Получилось так, що ствол на сьогоднішній день, те, що вдалося вияснити, в 4 містах пошкоджений, перебиті труби. Значить, їх зараз піднімають, ті труби. Що далі буде, поки не можуть сказати, сьогодні, зараз працюють люди. Якщо вона вийшла з ладу, та скважина, ми вже будемо знаходити можливість підключити людей, подальшому пробивати нову скважину. За словами Сергія Сидоренка, відновити водопостачання планують протягом тижня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.